і Польщ, і Германі, і усіх. Вишивали, так? І Востокі, то там. Дуже гарно. Ну, зараз вже давно не вишиваєте. Чи недавно перестали? Я пам'ятаю, серветки останні вивісила. Серветочки оті такі. Ой, моя тіточка мені от дала, знаєте, на мішкові. Мішок. Угу. Ага. Та ще, значить, буде щось, так? Йонівна, щось буде? Вишию ручничка тобі здавала. Угу. Добре, дасть Бог, побачимо. Тільки, коли буду в кофію, не знаю, треба купити ніхто. Скажіть мені, яких, як воно, муліне? Отакі мучки. Угу. Такі яскраві кольори такі. Ви пам'ятаєте, мені хустку подарували? Жовтеньку. А знаєте, де вона в мене стоїть? Ти сказала на дверях. Так, такі дверці в мене є. Поламані в мене стара мебля, бо стара хата. І вона так прикріплена, і така жовта, яскрава. Коротше, освіжають так нашу стару хату. Так. І ще пам'ятаю ту хустку, що ви мені подарували. А потім така велика, ми були чорна. У вас так, чорна, так. З дирочками, але вона така сталевинна. Пам'ять в мене є. Всі з дирками у мулі. Моль, моль, ясненько. О, бачите? Так. Ну що, може трошечки відпочинемо і поїдемо, підемо до цього, до пам'ятника? Ага. Ага, це у вас така. То на смерть, я тобі вже не. На смерть, але так? Тож на дирки. Тож дирки, так? Але така бордова. Угу. Хорош. Мені завжди подобається, я приходжу завжди до вас, приїжджаю, і ви завжди в світлих светрах, таких кольори світлі. Що зимою, що літом, що осенью, голуба у вас таке, світле любите, то біленьке. Ну, будемо йти. Так, будемо йти.